Я щасливий, що ми виходимо з Одеси та скоро зустрінемось з родинами. Дякую, Україна! Тут ми знаходимося в порту Одеси з 22 февраля, з перших днів війни. Ми сьогодні будемо відчалювати і приблизно через півтора-два дні будемо вже в Стамбулі. Ощущення, звісно, не передати словами, що наконец-то от сойдем в Стамбуле с судна, пойдем все по домам, с родителями, с родными, с семьей увидимся. Желаю всем, чтобы поскорее эта война закончилась и чтобы все вот приступили к своим делам, к своим мечтам и чтобы у всех все было в жизни так, как надо. Я радий, що відкрився гуманітарний коридор для вивозу зерна, згідно з домовленостями спільного комітету в Стамбулі. Ми виходимо безпечним коридором першими. Далі до нас приєднуються ще два судна. Приблизно за 32-33 години ми дістанемось північного входу в Босфор, де пройдемо інспекторський огляд, а далі попрямуємо до портів призначення.